Євген вже чув про попереднє пробне ЗНО від вчителів і планує найближчим часом поповнити лави учасників. Разом з однокласниками він вивчає правила реєстрації в інтернеті. Пояснили як учителя, я поэтому сделал вывод, что там нет ничего сложного такого в регистрации в этом всем. Если сдавать уже незалежное тестование, то нужно как-то иметь представление о том, как это делать. Поэтому хороший будет опыт. Спеціалісти теж запевняють, що нічого надскладного в системі реєстрації немає. Головне – діяти за встановленими рекомендаціями. На сайті test.dn.ua вони знаходять місце, де можуть зареєструватися, вводять свої персональні дані і одразу ж сформується личний кабінет. В личному кабінеті вони отримують можливість пройти онлайн-тестування, яке буде адаптовано до тестів 2013 року по всім предметам. Що ж до плюсів пробного ЗНО, то головним з них називають моральну підготовленість його учасників до вирішального тестування. І тут навіть обраний предмет не має принципового значення. Учасники, які зареєструвалися, вони звичайно і участвували в пробному тестуванні, вони їм звичайно дають кращі результати на основній сесії, тому що вони вже знають, що від них потрібно, вони знають, як заповнювати, як ставити крестик, а це дуже важливо, тому що перевіряє машина, вони знають, що потрібно брати чорну пасту, що не можна користуватися ніякими вспомогательними матеріалами, не можна користуватися мобільним телефоном. Коштує пробне ЗНО з одного предмету 89 гривень. Оплата здійснюється за встановленими правилами, яких не можна порушувати в жодному разі. Личний кабінет учасника приходить квитанція на оплату, яка має персональний ідентифікаційний код, який потрібно буде ввести як призначення платежу во время оплати. І користуватися персональним кодом другим учасникам не можна, тому що він має собственний код учасника і собственний код предмета. Пробні тестування відбуватимуться 23 та 30 березня наступного року. Правила ті ж самі, що і на вирішальному ЗНО. Не можна запізнюватися, при собі потрібно мати визначений пакет документів і ручку з чорною пастою. Войти на тестування можна буде по приглашенню і по паспорту. На приглашенні буде написано «Гімназія номер 1», и будет написано время, когда будет проходить тестирование. Так же, как и на основную сессию, на пробное тестирование опаздывать нельзя. Проходить будет в закрытом режиме, никого, кроме участников тестирования, туда пускать не будут. Разом з краснолучанами тести складатимуть і мешканці Антрациту та Антрацитівського району. Місцем проведення вже призначено гімназію номер 1. Наприкінці екзамену учасники зможуть самостійно виставити собі бали, керуючись інформаційними бюлетенями з відповідями. Катерина Сивоцянова, Марина Михайлова, новини телекомпанія «Луч».